Та, добре, я тоді починаю. Маленький передмова всього. Я просто взяв матеріал, який був даний перед конференцією в Парижі на мітапі. Дейв Чейні розповідав, він зробив шикарну роботу, просто зібрав купу посилань, купу інформації разом. Все, що пов'язано перформансом Go. Інформації багато. Воркшоп тривав більше 3 годин, і нас ще купа запитань було не вирішено. Він його продовжує і вдосконалює кожного разу. Я взяв першу частину і вважаю, що вона буде більш-менш легкою та зрозумілою, і ми так потрошку будемо переходити від загальної теорії до коду. Отже, починаємо. Це знову ж таки загальна інформація, яка була опублікована. Є посилання на GitHub, можна завантажити, спробувати всі приклади, і кожен з вас може використовувати цю інформацію, поширювати його у своїх спільнотах і робити з нею все, що вважає за потрібним. Тобто ми за поширення, не знаю, розуміння та підвищення кваліфікації кожного. Сьогодні ми пройдемось по загальних питаннях, що таке перформанс взагалі, і торкнемось саме бенчмарку і різних, навіть не різних інструментів, а взагалі лише профайлінгу наших аплікацій. Так, і я вас теж закликаю задавати мені під час запитання. Спеціально тема розбита на частини, і після кожної частини у нас буде можливість подискутувати. Особливо після першої, я вважаю, що там буде запитань багато. Перш ніж ми почнемо, давайте задумаємось над тим, що таке взагалі перформанс, на що він впливає і звідки він береться. Якщо ми подивимось на загальне визначення, це набір метрик, які визначають швидкодію програмних комплексів в порівнянні там виконання якогось об'єму роботи в період часу або швидкодії відповіді, знову ж таки, на якийсь маленький шматочок роботи. І якщо подивитись так раніше, то там на початку комп'ютерної ери було дуже зручно, коли писали якісь рішення, і дуже швидко розвивалась техніка, і за декілька років те саме рішення просто працювало швидше, бо воно працювало вже на зовсім геть іншому залізі. Це було круто, це було прикольно, до цього звикли. Так? Тобто ми звикли про те, що ми запускаємо якийсь проєкт, він стає популярним, за декілька років повністю змінюються сервера, ми просто переходимо на нові і все працює далі без будь-яких змін. Так, все було добре, але якщо хтось спостерігає за розвитком тенденції в розвитку заліза, то останні десятиліття у нас вже майже нема приросту по кількості операцій за секунду. Тобто швидкодія процесорів залишається такою самою. Хоча так, збільшується кількість транзисторів, але динаміка вартості транзисторів вже теж пішла на спад. Тобто робити більше транзисторів вже не економічно невигодно. Так, що ж придумали? Придумали робити більше ядер. Кількість транзисторів росте, тобто ми можемо запихнути більше ядер, які будуть працювати на одній швидкодії. Це гуд, але все ж таки є теж обмеження по потужності, які ці процесори можуть випромінювати, виділяти, щоб вони там не згорали і працювали нормально. Тобто в них теж є свої обмеження. Теж цікаве таке дослідження по тому, як глибоко, наскільки маленькі транзистори можуть бути. Так, якщо там 13-му році було таке бачення, що ми дійдемо до 5 нанометрів, то в 15-му році вже розуміють, що технічно йти менше 10 нанометрів не економічно невигідно, там дуже важко подолати цей бар'єр. Отже, якщо ми підсумуємо ось такий маленький огляд того, що в нас є на даний момент, то можна зробити висновок, що сучасні процесори, вони дуже гарно працюють, якщо програми виконують дуже просту операцію, і потрібні там самі прості дії, як там машина, яка прямує по прямій дорозі, так вона може розігнатися і дуже швидко їхати.
Але якщо у нас дорога дуже хвиляста, багато поворотів, розвилок і так далі, як більшість програм дуже складних програм комплексів, так, то тут вже немає такого виграшу від цих всіх потужних процесорів. Багато поліпшень продовжують робитися, додаються нові логіки на рівні процесору, операції проводяться вже не над одним регістром, а над вектором регістрів, так, щоб пришвидшити їх. Але все ж таки це вже більш такі математичні оптимізації, які відбуваються, можна так сказати. Дуже важлива частина будь-яких обрахунків – це пам'ять. Тобто ми щось порахували, змінили, це потрібно десь зберігати і обробляти, бо об'єми даних все більше і більше ростуть. І доступ до цієї пам'яті, він стає, ну, залишається таким самим дорогим. Тобто за доступ до великого об'єму пам'яті потрібно платити часом. Ось така схема порівняння до кількості тактів. Типу, скільки тактів займає доступ до того чи іншого типу пам'яті або об'єму. Немножко теж з архітектури заліза. В нас є декілька рівнів кешу. Кеш потрібен, щоб пришвидшити обрахунки, щоб не потрібно було лізти в другу по latency, по часу виклику пам'ять. Ми використовуємо кешування будь-чого на рівнях, яку може ближче до процесору, і це вимагає, знову ж таки, накладає певні обмеження для програми. Вона не може бути великою, вона має працювати з, ну, ефективно використовувати всі ресурси, які є, і споживати якомога менше з них. Тоді вона буде швидко працювати. А це картинка, яка показує, що так, в нас є кеш, але чим більше кешу нам потрібно, тим більше нам доводиться втрачати на затримках між доставкою його до процесору. Така схема дуже гарно зображує нам ті затрати часу, які відбуваються. Тут показано latency, яке є реальне. Ну, залежно ми беремо потужність сучасний процесор, там 3 ГГц, і починаємо рахувати, скільки нам коштує там кеш першого, другого, третього рівня, операційна пам'ять, потім вже диски, нетворки і так далі. Ось, і щоб нам було більш зрозуміло, зроблено такий схейл, що ось один такт взят за одну секунду. І тоді все решта перераховується відповідно, щоб ми відчували, скільки часу займає та чи інша операція. Це дуже цікава річ. І все це приводить до того, що стало зрозуміло, що те, що вже було сказано. Так, ми не можемо розраховувати на те, що інженери просто винайдуть там нові процесори, і наші питання з приводу перформансу буде вирішено за рахунок заліза. З часом все більше і більше стає зрозумілим, що саме розробники програми забезпечення мають турбуватися про перформанс і думати про нього вже з самого початку, як вони починають проєктувати, розробляти, тестувати і далі деліверити різні свої солюшени. Так, і хоча було зазначено так, що в нас що новітні мови програмування мають вже звертати увагу на ті обмеження, які в нас є в залізі, і надавати більш ефективні способи вирішення потреб, які є в нас часи. І звісно, ми потрошки доходимо до того, що ось його є одним з таких мов програмування, яке є компільовано, зосереджено на тому, щоб код був написаний ефективно, має дуже ефективні засоби його транслювання, щоб зробити бінарний файл якомога меншим. І сам дизайн мови, самі низка типів, які використовуються, вона спрямована на те, щоб розробники більш ефективно використовували ресурси і пам'ять, яка в них є. Ось тут до вас запитання, так, чи ви згодні з цим, чи є якісь зауваження, бо все ж таки я думаю, що DevOps вони більш краще відчувають залізо, вони розуміються в його обмеженнях, які вони є,
і багато з чим стикалися на практиці, які обмеження були в тих чи інших рішеннях. Тут є посилання на корисні виступи Роб Пайка, в яких він розповідає, що порівнює сучасні мови програмування, популярні мови програмування, як вони еволюціонували там, від C, C++ до Java, і до чого це призвело. І які є недоліки, можна так сказати, в продакшн-програмуванні. Так, є мови програмування, які використовуються для навчання, вони там класні, багато чого можна спробувати, але коли ми стикаємося з реальними потребами сучасного світу, вони вже не такі ефективні. До цього моменту є запитання, ми можемо переходити до наступного пункту. Давайте 3 секунди мовчання, значить нема запитань. Добре, бенчмарки. Перш ніж переходити до теми перформансу, так, ми маємо визнати, що так, нам потрібні якісь виміри, тобто нам потрібна якась сітка значень, яка нам скаже, чи наше рішення задовільняє вимогам, чи ні. І тут дуже важливо розуміти, що не можна вгадувати, сказати, що ось це рішення буде швидше, це повільніше. Є дуже багато різних чинників, які впливають на рішення. Вони не завжди тривіальні, і не можна сказати, що QuickSort він це кращий алгоритм сортування, який завжди вгадає. Тобто в нього є свої недоліки теж. І я всіх розробників так закликаю до того, щоб писати бенчмарки і тестувати свої програми, перевіряти, наскільки якісні, наскільки їхні рішення дійсно відповідають очікуванням, які вони в них не покладали. Головні правила вимірювань бенчмарків так, що у вас має бути чиста система. Стабільна, постійна, одна і та сама environment. Тобто, якщо ви зробили якесь оновлення системи, то вже важко казати про відповідність порівнянь попередніх бенчмарків та поточних. Якщо ви там браузите в інтернеті або переглядаєте онлайн-відео якесь, або просто відео, теж важко сказати, що ваші бенчмарки будуть корисними для вас, правильними. Якщо навіть ви там вимкнули зжилення на ноутбук і проводите бенчмарки, теж результати будуть трошки відрізнятися. І це дуже важливо кожного разу помічати, щоб система була чиста, мінімальний набір програм був запущений, необхідний, і проводилось вимірювання. Також не можна їх проводити в віртуальних системах, в якихось клауд-системах, бо вони додають також багато шумів на ці вимірювання. Ось вам самий простий приклад бенчмарку, як він в Go виглядає. Тут приведений приклад простої функції, функція Fibonacci, і рекурсивний так, і бенчмарк на нього. Що тут варто зауважити? Бенчмарк це входить в стандартну бібліотеку Go. Висловлюється, скільки тут стрічок коду, 6 стрічок коду для того, щоб його написати. Це завжди відбувається в циклі. Далі ми трошки детальніше розберемо, чому так. Я думаю, що нема сенсу його запускати, ну, зрозуміло, який буде результат. Що варто знати про бенчмарки? Ви помітили, що вони відбуваються в циклі до BN раз. Це потрібно для того, щоб бібліотека сама обраховувала, скільки раз її запускати. Спочатку це буде один запуск, далі вона вимірює, скільки часу це зайняло. Якщо в неї є ще час, вона буде запускати ще і ще рази, ще більше і більше разів. За замовченням бенчмарк триває 1 секунду. Це теж параметр, який коригується. Було запитання, чому ця сітка кроків не експоненційна, бо дуже важко вгадати, наприклад, якщо ми беремо там 1024, наступний крок буде 2048, так, і якщо нас вже секунду майже програла, то вона буде ще 2 секунди тривати цей бенчмарк. Це, ну, призводить до того, що дуже великі витрати часу на відповідність вимірюванням. Отже, сітка розбита таким чином теж. Це, напевно, було дослідження, як краще це зробити.
І ми можемо варіювати, скільки нам потрібно часу. Якщо ми дамо більше часу на проведення бенчмарку, наші результати, можу сказати, що тривалість одної операції, вона буде більш зваженою. Можна запускати декілька разів і потім самим аналізувати і знаходити середнє значення. Тут на прикладі ми бачимо, що цей бенчмарк запустився 30 тисяч разів, і середній час операції – це 46 там, тисяч наносекунд. Так, це все, що я по цьому хотів сказати. Далі. Як, напевно, ви знаєте, чули Go дуже гарний тим, що він містить собі купу різних тулсетів. Один з таких – це BenchStat. Він дозволяє нам порівнювати різні бенчмарки саме даних. Ми можемо спрямувати вивід бенчмарку в файл і потім запустити їх порівняння. І це порівняння нам видасть зміни, наскільки бенчмарки відрізняються один від одного. В даному випадку ми просто запускаємо, ну, вони відрізняються просто часом запуску цих тестів. І після цього ми проводимо порівняння. Це залежить там від стану, не знаю, системи, де коли були якісь ресурси видані. Далі, ще дуже корисною частиною бібліотеки є те, що ми можемо впливати на вимірювання часу, тобто коли бенчмарк вимірює свій час. Бо іноді тести потребують якихось операцій ініціації, так, підготовки якихось змінних, якихось параметрів, там, підготовки баз даних або ще чогось. Бувають на кожній ітерації потрібно зробити такі операції для виконання функції, яку ми вимірюємо. Тож є команди, які нам дозволяють рестартувати таймер або його зупиняти на деякий час. Також у бенчмарках ми можемо відслідковувати, скільки було алокацій. Це дуже, дуже корисна річ. Це можна зробити як програмно, так і за рахунок флагу, який ми передаємо операції команді. І таким чином отримати зараз. Ні, тут нема. Скільки алокацій було в бенчмарку. Якщо ми передаємо флагу, він буде розповсюджуватися на всі бенчмарки. Якщо ж ми задаємо це в коді, то лише в потрібних нам місцях ми будемо бачити, скільки новозмінних було алоковано. Так, тут дуже гарний приклад. Навіть було створено іще на цю тему. Є приклад функції, яка рахує кількість бітів числів змінній. І чомусь вона призводила до того, що бенчмарки грали дуже швидко. Вони виконувалися там за долі на секунд. І тут пояснення просте, що компілятор Go, він перед виконанням производить оптимізацію. Дана функція, вона підпадала під inline-оптимізацію, коли в ній використовуються константи, компілятор її для себе оптимізує в дуже просту операцію inline-ову, яка виконується дуже швидко, і в бенчмарку він цю операцію просто пропускав. І весь час, який ми бачимо, це просто якісь сайд-ефекти там на запуск циклу, на визначені зміни. Тобто, взагалі, дана функція не підпадає під вимірювання. Тобто, коли ми хочемо щось покрити бенчмарком, ми маємо розуміти, що саме це буде і яка його доцільність. Немає сенсу вимірювати онлайнові операції. Так, тут ось приклади типових помилок, які бувають дуже часто розповсюджені. Я хотів би почути від вас, може, ну, окрім Дмитра, напевно, які ви бачите тут недоліки. Ну, дивіться, в першому бенчмарку там взагалі відсутній цикл. Так? Тобто це не є бенчмарком. Він виконується один раз, і дані, які ми отримуємо, ну, не про що не скажуть, бо перше значення n – це одиничка. Так, типу, буде обраховано Fibonacci одинички. Ця функція, вона вже не рекурсивна, там цикл всередині йде. А другий бенчмарк, в чому в ньому помилка?
все ж таки час обчислення там Fibonacci 10 і Fibonacci 10 тисяч – це трошки різні функції. Важлива вимога, щоб функція, яку ми вимірюємо, вона повертала більш-менш однакові результати. Так? Тобто ми не можемо передавати параметри, які впливають на час виконання функції. Ну, суттєво впливають. Тобто, якщо ми запускаємо якийсь бенчмарк, він має якби передбачувано виконуватись однаковий тайм. В цьому сенс. І чому запускається декілька разів? Щоб знайти цей середній час виконання функції. І він вже видається як результат. Добре. О, тут можна запитання було задавати. Давайте, це все по бенчмаркам. Я думаю, це дуже потужна, знову ж таки, особливість Go. І це перше, на що я звернув увагу, коли, ну, друге, напевно. Перше це було тести, друге це бенчмарки. Наскільки вони легко пишуться і наскільки якісний результат ви можете отримувати. Тобто, коли є бенчмарк, вам вже не треба гадати, чи оптимальне рішення ви написали, чи краще інше, ви можете написати обидва і перевірити, який з них швидше. Не треба, це різні цілі взагалі, типу, не можна так робити. Ну, бенчмарки, вони випливають з тестів, так? У нас є тести, у нас є бенчмарки, по суті, це все поєднується в одній та самій бібліотеці. Там є такий інтерфейс, як TB, тобто і тестінг, і бенчмаркінг. Для чого це він потрібен? Щоб ми могли робити моки, які використовуються як в тестах, так і в бенчмарках. Але виконувати тести в бенчмарку, ну, я не знаю, це трошки дико. Вони викликаються з замовченням, коли ми запускаємо Go-тест і вказуємо, що ми хочемо побачити бенчмарки. Спочатку виконуються тести, так, якщо щось з них зафейлилось, ми бенчмарків не помітимо. Так, отже, ми подивилися, як це зробити в коді. Це добре, що ми можемо написати бенчмарки, але зазвичай програмісти не встигають цього зробити. Але перформанс все одно потрібно вимірювати, тобто потрібно його якось трекати. Отже, що в нас є? У нас є такий інструмент, як pprof. Він походить з гугловських інструментів, як і мова Go, і як багато в чого в ній самій. І базується, він складається з таких двох компонентів. Один компонент – це runtime, і інший – це зовнішній інструмент, який вже аналізує наш профайл, я не знаю, профайлінг. Дату, яка була побудована на базі першого. Тобто один нам готує інформацію, а інший нам її відображає та дозволяє з нею працювати. Профілювати ми можемо по трьом параметрам: по використанню процесора, по використанню пам'яті і по блокуючим операціям. Це дуже добре. Давайте почнемо з процесора. Як він це робить? Він кожні 10 мілісекунд дивляться, не знаю, stack trace, так, і відслідковує, які процеси в даний час виконуються, які горутини запущені, там, які функції виконуються. І таким чином будує собі карту, скільки разів функція була виконана і скільки часу вона зайняла. Більш-менш. Ну, зрозуміло, що це все відносно, там короткі функції він може пропускати, інлайнові якісь. Ось, але все ж таки загальна картина буде зрозуміла. Профайлінг по пам'яті працює аналогічним чином. Він трекає лише пам'ять, яка локується в хіпі, так як вважають, що пам'ять, яка локується в стеку, вона дуже швидка і немає сенсу її трекати. Кожні 1000 локацій записується цей слайс, збирається зміни і знову ж таки будується, ну, можна буде вже досліджувати, де було виділення більше пам'яті, де менше. І так далі. І ще так, цей засіб не дозволяє нам зрозуміти, знайти або вичислити меморіліки, які можливі. Тобто меморіліки вичислюються іншим способом і про нього, напевно, наступного разу. Блокінг профайлінг. Так як мова Go з самого базового рівня, вона підтримує конкуренці процеси, це Go-рутини.
Є купа блокуючих операцій, так як запис або читання з каналу, або запис в повний канал, який вже заповнений, або читання з пустого каналу. Також операції блокування пам'яті, вони є всі блокуючі. То нам дуже корисно іноді побачити картину, які з горотин більше всього знаходяться в режимі очікування того чи іншого ресурсу. Це нам дозволяє, може застосувати інші алгоритми або просто позбавитися якихось вузьких місць. Дуже важне зауваження, як ви могли зрозуміти, думаю, з того, що профайлінг, він трекає різні метрики за одиницю часу, що ці звіти профайлові, вони будуть відрізнятися для вимірювання перформансу по ЦПУ, по меморі, по блокам, і вони не сумісні між собою. Тобто це різні набори даних, і це потрібно розуміти. Так? І це потрібно розуміти як при побудові цих профайлів, так і при їх аналізі. Якщо ми будемо все мішати докупи, то, знову ж таки, ми отримуємо інформацію, яка не буде відповідати дійсності і просто нас ще більше заплутає. Як він використовується? ProProf як тул, який вже аналізує підготовлені файли. Він завжди ґрунтується на двох джерелах. Це бінарник, який виконується, і профайл, який був підготовлений по цьому бінарнику. Знову ж таки, якщо ми пишемо бенчмарки, ми можемо на основі них побудувати мікро там профайли. Чому мікро? Бо вони будуть показувати лише якусь окрему функцію. То ми маємо використовувати бінарник тестів нашого аплікейшену і профайл, який підготовлений. Якщо ми використовуємо, там буде далі бібліотеку профайлу, яку ми просто вставляємо в нашу програму, яка міряє перформанс усієї програми в цілому, знову ж таки, ми використовуємо бінарник самої програми, як він є. Так, ось таким чином у нас виглядає наш звичайний профайл, коли ми відкриваємо його, комусь даний вивід інформації здається корисним, тобто ми можемо подивитись топ, ми можемо згрупувати, подивитись декілька елементів і знайти там, що використовується більше, що менше. Але все ж таки рекомендується використовувати графічне відображення цього. Я спеціально локально проводжу вам вимірення, щоб мати змогу це відкрити і показати. Ось таким чином виглядає наш профайлінг. Ті стрілочки, які підкреслені жирним, там зосереджена більша кількість часу або пам'яті, або чогось інше. Тобто тут показано, скільки відсотків займає кожен процес з загальної кількості. Так, і ми можемо зрозуміти, де нас йдуть вузькі місця, тобто де функції операції або дуже часто викликаються, або займають багато часу, або когось чекають, ну таке інше. Так. Ну, тут деякі умови. Потрібно встановити собі GraphViz, щоб він міг це відбудовувати. Можна робити експорт PDF. Зрозуміло, для чого це потрібно, щоб дуже гарно скейлитись. Особливо на важких складних системах, складних програмах ці графіки будуть дуже великі. Їх аналізувати візуально набагато легше, ніж інформацію з консолі просто з числами. Так, це вже аналіз профайлу по пам'яті з двома різними флагами. Флаг по кількості алокованих об'єктів і об'єктів, які використовуються. Зараз подивимося, в чому різниця. Ось тут ми бачимо просто цифри, це кількість алокацій, які відбувалися, знову ж таки, від загальної. Так, а в другому в нас йде вже залежність. Тут ми можемо бачити, яких саме структур було створено, ну, за об'ємом пам'яті більш-менш, але теж буде зрозуміло. Знову ж таки, бачимо, що графіки, вони відрізняються. Тобто це різні, не знаю, засоби нам, різні зрізи інформації, які нам можуть дати підказки, де що можна оптимізувати в програмі. Так, це приклад
блокуючого профайлу, бачите, він геть інакший, зовсім інакше відрізняється. Ну, у мене тут небагато коментарів до нього насправді. Що тут важливо? Профілювання по бенчмаркам. Ось ви пригадаєте попередню секцію бенчмарки. Так, окрім того, що вони нам дають порівняння того, як наш код виконується, ще за рахунок цих бенчмарків ми можемо генерувати профілі, ну, профілювати програму. Чому це мікропрофайли? Все ж таки, знову ж таки, бо це програм вимірювання маленької частини нашої програми, не всієї програми в цілому. Тут, на прикладі, використовується припинення виконання тестів, щоб ми запускали лише бенчмарки, і записується профайл по ЦПУ. Так, набагато цікавіше, коли нам, ну, найчастіше нам потрібно перевіряти перформанс програми в цілому, щоб ми розуміли, як вона виконується, які в неї є вузькі місця і де вона займає більше там ресурсів. Тож є пакет, знову ж таки, від DevChain'і, це профайл, який ми просто підключаємо в нашу програму, і він нам допомагає будувати ті самі профайли, але за рахунок вже ін'єкції коду в нашу програму, тобто не написання тестів, а просто додавання там однієї, декількох стрічок конфігурації програми. Більш детально були і виступи про ці оптимізації. Це трошки інше. Frame pointers – це те, що було додано в 1.7 в компіляторі. Тепер ми можемо профілювати бінарники за допомогою стандартних Unix Tool Zone, Pref і GDB. Ніколи ними не користувався, але я думаю, що, знову ж таки, для Community DevOps це буде гарною новиною, і вони зможуть використовувати стандартні тулзони для профайлінгу аплікейшнів. Так, ось те, про що ми там починали вже потрошки дискутувати з Дмитром, так, що завжди варто використовувати останні версії Go. Go, починаючи з версії 1.0, він зворотньо сумісний, тобто відсутні якісь небезпеки того, що ваш аплікейшн не буде скомпільований, так, вони всі компілюються, все нормально. Єдине, що багатьох, я знаю, компаній, так, які зупинились на 1.4, це в тому, що компіляція на нього набагато швидше відбувається, бо все ж таки там бекенд використовується січний, з 1.5 там вже використовується бекенд голанговський. Але зараз дуже багато вкладається зусиль в те, щоб це оптимізувати, і, ну, от 1.4 взяти як еталон, і з ним завжди відбувається порівняння. І 1.8 вже майже досягли такого ж рівня швидкодії, як і 1.4, тобто вже геть немає сенсу тримати старі версії його. Так, ми переходимо до самої смачної частини. Давайте, може, буде запитання по ПРОФу. Я багато чого викинув з презентації, і мені зараз про це трошки шкода, що замало показав. Може, є по цьому запитання? Ще раз тоді, дивіться, профілювання аплікейшенів є два підходи. Це через бенчмарки. Ми можемо будувати профайли і їх аналізувати. Можемо використовувати бібліотеки сторонні. Є також ще профайлінг для веб, який створює додаткові ендпойнти, які будуть звітувати нам програму, і вони досить корисні, бо надають інформацію, скільки реально наша програма споживає пам'яті. Тобто не де більше, ну, цього, ну, важко знайти, помітити, якщо додатковий код для цього не писати. Але це буде вже наступного разу, щоб не перевантажувати інформацію. Добре, тоді до висновків. Головний підход Go – це зробити мову програмування дуже простою.
вона має бути зрозумілою, рішення на ній мають бути прості, легко читабельні, і це головний кей, типу, до чого вона спонукає. Якщо вас влаштовує та швидкодія програма, яка є на зараз, то вам не потрібна оптимізація, бо будь-яка оптимізація, вона додає складності в ваш продукт, вона може стати причиною появи нових помилок в програмі, ну і взагалі зламати все. Тобто до цього треба ставитися відповідно. Якщо ваш аплікейшн росте, там змінюється поведінку трафіку на ньому, то і слабкі вузькі місця можуть теж змінитися. Тобто ми не можемо їх передбачити наперед, і передчасна оптимізація, ну, дуже часто вона зайва, вона не потрібна. І ще одна порада – не залишати складний код там, де дуже критична швидкодія. Бо складний код, він призводить до більш складних там, оптимізацій на компілятор, і це все ж таки займає більше пам'яті і ресурсів, і він не дасть такої явної переваги подальшому. Ну, знову ж таки, повторення цих самих речей від гуру програмування, які в нас є в ком'юніті, які закликають про те, що не намагатися зробити швидкий код, якщо це не потрібно, і фокусуватися більше на надійних та читабельних рішеннях. І поради, які я можу надати, що завжди використовувати профілювання коду, щоб визначити вузькі місця. Зазвичай нам здається, що ми можемо проаналізувати код просто візуально і сказати, ось тут вони будуть, базуючись на нашому досвіді. Але, як показує практика, це дуже висока ймовірність помилитися і не знайти реальні якихось ботлнеки, які існують. Завжди намагатись писати простий код. Я не знаю, наскільки це цікаво девопсам, але я думаю, що писати простий код це має бути зрозуміло і прийнятно всім. Його легше оптимізувати, його легше розбирати, його легше вивчати і підтримувати. В розумінні Go простий код означає швидкий код. І маленький чи менший код, так він ближче до ЦПУ і швидше виконується. І завжди розумієте, що коли ви намагаєтесь досягти великої швидкодії, ви завжди будете втрачати в надійності своїх рішень. Тобто це завжди така гра на переваги і що більше переможе. Дякую вам за увагу. Наразі все. Сподіваюся, що у вас є запитання. Якщо вони досі не сформувалися, то приєднуйтесь до нашого ком'юніті, спільноти і української, і харківської, і софсервіської. Задавайте питання у Slack, на сайті, ну і взагалі усюди, де можна. Дякую вам.